Стали відомі деякі подробиці щодо долі Одеської теплоелектроцентралі, яка опалює центр міста. Нагадаю, раніше уряд передав її на баланс НАК «Нафтогаз України». А на початку цього тижня з'явилася інформація щодо майбутньої приватизації підприємства банкрута. Чиновники кажуть, що начебто вже є інтерес іноземних інвесторів до Одеської ТЕЦ, які готові після завершення всіх бюрократичних процедур узяти участь в аукціоні. Цікавість в тому, що доволі серйозна земельна ділянка, де інвестори готові вкладати сучасні технології, і вже Одеською міською радою, зокрема мером міста Геннадієм Трухановим, підписана угода з компанією турецькою, точно так, як і в Ізмаїлі, підписана така ж угода про будівництво сучасної парогазової електростанції.